Кілька годин тому в Сполучених Штатах закінчилось святкування Дня Незалежності, уже 247-го. Біля Капітолію влаштували щорічний святковий концерт. Честь виконати гімн цього разу дісталася артистці Руті Енн Майлз. Президент Сполучених Штатів Джо Байден і перша леді Джил Байден у Білому домі спочатку провели урочистий захід з освітянами, а ввечері влаштували барбекю для вояків та їхніх родин. Байден виступив із промовою, в якій наголосив на цінності демократії та необхідності її захищати та зміцнювати. З настанням темряви вся країна милувалась фестивалем салютів, які влаштували в більшості американських міст. Ще одна з традицій святкування парад у Вашингтоні. Цього разу вже другий рік поспіль участь у ньому брала і українська делегація. До її складу увійшли члени української громади, музиканти, волонтери, ветерани Сполучених Штатів українського походження, а також представники українського посольства. Подробиці від наших колег з «Голосу Америки». Від самого ранку серед місті Вашингтона підготовка до однієї з найурочистіших подій у житті Сполучених Штатів Америки. Підготовка до параду до Дня Незалежності США. І вдруге, участь у ньому бере українська делегація. У її складі музиканти, волонтери, активісти місцевої громади, а також ветерани Сполучених Штатів Америки, які мають українське коріння. Я скажу, що дуже вражений насправді, як все відбувається, як підтримують. Я очікував, звісно, того, але не очікував, що настільки багато. Тому що приходять люди, спілкуємося, розповідаються історії. Просто неймовірна підтримка, і це надихає, тому що зараз це дуже потрібно. Представляти Україну на такому святі, День Незалежності Сполучених Штатів Америки, це супер класно. І таким чином ми хочемо сказати дякую нашим партнерам американським, за що вони допомагають, тому що зараз дуже важко. Ситуація напружена, і ми вдячні, правда, за допомогу. Ми, як американці українського походження і ветерани Збройних сил Америки, для нас це дуже важливо, підтримка України і також вдячність Америці за підтримку. І просимо дальшої і більш потужної підтримки для нашої спільної перемоги. Потрібно більше снарядів, щоб нищити ворога. Потрібно літаки F-16 і багато більше високоточної зброї, щоб нищити російські, московські склади амуніції і позиції, щоб дати Україні якнайбільше шансу. Тому що перемога України – це перемога Америки і цілого вільного світу. Українська платформа цьогоріч представлена масштабніше, ніж минулого року. До параду, зокрема, долучилися представники посольства України у США, які сподіваються на подальшу підтримку Вашингтоном України. Ви знаєте, українці вже не раз дивували світ і постійно щось роблять вперше. В минулому році ми вперше взяли участь в параді. В цьому році ми вперше беремо не просто участь, а з такою великою платформою. Це важливо, тому що від підтримки простих американців, від підтримки американського народу, нашої боротьби залежить підтримка американської держави. І сьогодні найважливіше, мабуть, свято для будь-якої країни – День Незалежності. В той час, коли ми боремось за нашу незалежність, ми показуємо, наскільки сильно ми цінуємо цей день у нашого стратегічного партнера. Одна за одною колони рухаються головними вулицями Вашингтона. Тут представлені учасники різного віку, різних національностей та різних професій. Відбором учасників займається спеціальний комітет, а потрапити на парад – справжня честь. Потрібно пройти відбір і виграти змагання. Ми перемогли, і саме тому ми тут. Я беру участь у параді з 2013 року. Це так захоплює. Я така щаслива, коли починаю грати в барабани разом із усією нашою командою. Зрештою, в центрі столиці США лунає українська пісня. Американці підспівують, не знаючи слів. Це неймовірно. Парад дійсно з'єднує наші нації. Все виглядає дуже красиво. Yes, I love it so much. Як зазначили учасники української делегації на параді, головним їхнім завданням було подякувати американцям за допомогу та закликати підтримувати Україну і надалі. Ірина Шинкаренко, Дмитро Савчук, В'ячеслав Філюшкін. Голос Америки.